Друзі, рада вас вітати. Хочу вам показати надзвичайно практичні літні сандалі від бренду Рейма. Дуже легесенька, абсолютно невагома моделька. Дуже класно, адже вони не бояться води, тому в них можна навіть купатись. Тому модель підійде як для щоденних прогулянок, так і поїздки на море. Легесенька, дуже ніжна підошва і маємо липучки, з допомогою яких можна регулювати ширину та легко одягати. Дуже яскраві, класні та практичні. Їх можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів.